В Олександрії сталося нове вбивство. 54-річного місцевого жителя, що відомий у певних колах під прізвиськом Щука, знайшли у своїй квартирі по вулиці Садовій. Цей громадянин свого часу був не один раз судимий за тяжкими статтями Кримінального кодексу, зокрема щодо незаконного зберігання зброї, хуліганства і навіть вбивства. 29 січня цей громадянин запросив сина померлого свого друга та двох його товаришів до себе додому помянути покійного. Чотирьох вони стали розпивати спиртні напої, із-за чого громадянин і посварився з дружиною, і та пішла ночувати до подруги. Як пояснюють три товариші, вони пішли додому близько 23:00, а господар квартири залишився сам. Коли наступного дня дружина повернулася додому, то знайшла чоловіка мертвим. Тіло лежало на дивані, на ньому лежав стіл, а на столі стояв телевізор та зірвана зі стелі люстра. В роті вбитого було виявлено фрагменти розбитої пляшки з-під горілки. В квартирі був вчинено безлад, хоча нічого з речей не пропало. За попередніми висновками, причиною смерті стала втрата великої кількості крові. Осіб, причетних до вбивства, поки що не встановлено. Ведеться розслідування.